Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні РНБО. Урядовці, прем'єр-міністр Шмигаль, перший віце-прем'єр Свириденко доповіли щодо програм підтримки наших людей, громадян України та українських бізнесів. Є підтримка, є оселя, безкоштовне харчування для українських дітей в школах, програма вчительської доплати, яка запрацювала з нового року, програма «Зроблено в Україні» та інші наші програми. Як би не було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже 13 мільйонів заявок на є-підтримку і майже 13 мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже більш ніж 5 мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така кількість учасників, яка говорить сама за себе. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які ефективні, і це буде. Я дав відповідні доручення уряду. Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, і це буде з 1 березня. Сьогодні ж ми заслухали деякі ключові питання щодо нашої фінансової стійкості, щодо фінансової дисципліни. Є значна проблема з дисбалансом імпорту та експорту. Імпорт, і це стосується не зброї, значно перевищує наш експорт. Тенденція, яку слід змінити, слід значно більше створювати можливостей для виробництва в Україні, для підтримки всіх форм економічної діяльності в Україні. Так само, як ми вже заводимо іноземні інвестиції у виробництво зброї, урядовці повинні працювати і щодо інших галузей. І також ми доручили працювати з партнерами, щоб більше було нашого ресурсу, нашого спільного європейського ресурсу для безпеки економічної діяльності. І це багато аспектів. Від гуманітарного розмінування аграрних земель до більшого захисту наших міст. Йдеться передусім про протиповітряну оборону. Сьогодні ж на РНБО були важливі доповіді щодо фінансової чистоти в країні. Нещодавно відбулись зміни керівників податкової служби та фінмоніторингу, і вже є перші результати. Результати по тіньових фінансових схемах, які нарешті зупинені. І це стосується і олігархів, і посадовців, і депутатів, і тих, хто використовував або використовує різні фонди, щоб фактично приховувати кошти. Мільярди гривень, відповідні матеріали у правоохоронних органів вже. Розслідування мають бути об'єктивними, незважаючи на те, хто порушує закон. Ухвалено на РНБО і рішення щодо санкцій. Списки незабаром і буде кілька жорстких пакетів. Ще за сьогодні зустріч щодо розвитку наших повітряних сил. Ми готуємо зміни і готуємось до того, як в українському небі запрацюють французькі винищувачі із нашими пілотами. Зустрівся з керівником МАГАТЕ Гроссі, і зараз працюють відповідні місії МАГАТЕ в Україні на атомних станціях. І ми домовились, що місії працюватимуть активніше і на інших критично важливих об'єктах енергосистеми. Ми говорили з паном Гроссі і про українців, про наших громадян, про заручників, яких російські окупанти захопили з Енергодару. Очікуємо, що МАГАТЕ буде активною в роботі заради звільнення цих українських громадян. Я вдячний, що директор МАГАТЕ підтримав українську стратегію добудови атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Проект добудови є ключем до енергетичної незалежності України і енергетичної стабільності регіону. І важливо, щоб народні депутати України підтримали цей проект. Детально говорили про ситуацію на Запорізькій станції. Необхідно повернути законний український контроль, реальну роботу станції в Україні і для України. І ми
Запрошуємо наших партнерів працювати з нами на цьому напрямку. Це взаємовигідні речі, це енергетика, яка зробить значно більш міцною Європу і значно більш взаємовигідними наші відносини з Америкою. До речі, команди наші вже почали предметно говорити. Команди України та Сполучених Штатів. Сьогодні керівник Офісу Андрій Єрмак говорив з Майклом Волцем. Ми готуємо графік зустрічей. І також сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Австралії. І найголовніше – це нові кроки для тиску на Росію за війну, тиску заради справедливого миру. Зберігаємо нашу єдність, глобальну єдність, і це реально зменшує російську можливість продовжувати цю божевільну та злочинну агресію. Агресію Росії проти України. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто робить нашу державу сильніше. Слава Україні!